Ендрю обожнює мандрувати в компанії вірного пса. Та якось вдвох вони потрапили в аварію. Ендрю вижив, а його собака помер. Хлопець був не в собі від горя. Допоміг товариш, який подарував Ендрю цуценя золотистого ретривера. Песика назвали Кікером. Він змалку полюбив подорожі, а ще виявився неймовірно безстрашним. Ретривер комфортно почуває себе на плоті, з радістю пірнає у морські води та обожнює сніг. Їзда на снігоході, біг та купання у снігу – ось справжнє щастя для кікера, і жодні погодні умови його не лякають. Головне – це дружба і довіра.